Добрагоранку продовжуємо новинну п'ятницю на телеканалі ЮА Сома. Завершився підрахунок голосів за громадські проєкти. Серед 72 сумчани визначали лідерів і деякі здобули найбільшу кількість голосів. Їх троє серед локальних проєктів і ще три загальноміських. Перше місце у категорії загальноміських проєктів здобула комфортна зона відпочинку на річці Псел для дітей, пенсіонерів та людей з інвалідністю. Це єдиний проєкт у категорії «Соціальний захист». Друге – спортивний простір «Єдність», третє – спортивна зона відпочинку «Територія сильних». Серед локальних проєктів трійка лідерів має такий вигляд. Перше місце – стадіон «Єдність нації», друге – місце для дозвілля дітей та занять спортом «Щасливе дитинство», третє – спортивний майданчик «Атом Воркаут». Голосування тривало з 10 червня. Цьогоріч від сумчан отримало понад 19 тисяч заяв на голосування. Майже 2 тисячі з них – паперові, всі інші – електронні анкети. Остаточно визначить переможців координаційна рада через кворум. На реалізацію проєкту дають 10 мільйонів гривень. Голову Верхньосоровицької ОТГ звільнили. Вчора під час місцевої сесії депутати проголосували про дострокове припинення повноважень Алли Олександрової. За це проголосувало 20 з 26 депутатів. Це вже друга спроба ради звільнити голову ОТГ. Минулого року депутати також проголосували за це рішення, але Олександрова поновилась на посаді через суд. Сумчани можуть безкоштовно перевіритись на гепатит С. Ця акція відбудеться сьогодні о 16:00 на Покровській площі. Біля центрального універмагу у Сумах працюватиме мобільна амбулаторія. Тестування проводитимуть експрес-тестами, анонімна та безкоштовна. На місці будуть соціальні працівники громадської організації «Клуб Шанс». Вони надаватимуть консультацію та інформацію про способи запобігання і шляхи подолання захворювань. Акція «Протидій торгівлі людьми» відбудеться у Сумах. Безкоштовний показ фільму «Жінка в полоні» влаштують у кінотеатрі «Планета кіно». На нього приготувала 89 безкоштовних квитків. Квитки можна взяти в департаменті соціального захисту населення Сумської обласної державної адміністрації або знайти в соціальних мережах кінопоказ «Жінка в полоні», місто Суми, і також замовити через інтернет. Цей фільм розповідає реальне життя жінки, яка була в полоні, і вона протягом 2 років знімала на камеру поводження її людей, які тримали її в рабстві, те, що вона там робила, які її були обов'язки, і свій емоційний стан. І фільм взагалі направлений на те, щоб люди знали, що таке торгівля людьми, як себе берегти і не потрапити саме в рабство. Ця акція всеукраїнська. Показ фільму розпочнеться 30 липня о 16:00 одночасно в усіх містах України. Після перегляду фільму відбудеться тематичний театральний перформанс від театру Нянькіних в приміщенні ТРЦ «Мануфактура». У Луцьку розпочався командний чемпіонат України з легкої атлетики. У перший день сумчанин Ігор Мусієнко виборов золото у секторі для штовхання ядра з результатом 19 метрів 25 сантиметрів. Уродженка Сумщини Ганна Плотіцина перемогла у бігові на 100 метрів з бар'єрами, розмінявши 13 секунд, її час 12,93 секунди. На тій же дистанції Оксана Шкурат, зачепивши за останній бар'єр, фінішувала п'ятою 13,97 секунди. Також Олег Свистун переміг у спортивній ходьбі на 5 тисяч метрів. Володимир Супрун на 100-метрівці став шостим з результатом 10,59 секунди. Костянтин Ожійов з особистим рекордом виграв свій забіг у бігові на 400 метрів 49,97 секунди. Сьогодні змагання розпочнуться о 10-й. Футбольний клуб «Футцентр Сумдуу» зіграв товариський матч в рамках підготовки до дебютного сезону в екстралізі. На майданчику легкоатлетичного манежу їх суперником став ФК «Комсервіс». У підсумку гра завершилась з рахунком 10-1 на користь підопічних Сергія Посоцького. Наразі команда вийшла з відпустки і з наступного тижня розпочне навчально-тренувальний збір. На цьому з вами прощаюсь. Зустрінемось о 13:30. Гарної вам п'ятниці та бадьорого ранку.